ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні у випуску. Вчора вночі до Баштанської центральної районної лікарні доставили хлопчика-шестикласника з травматичною ампутацією руки. Цими вихідними у Миколаєві на вулиці Олега Ольжича зайнявся 9-поверховий будинок. Шестикласник, який вчора у Баштанці втратив руку, зараз знаходиться у реанімаційному відділенні Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Хлопчик втратив кисть правої руки. З Баштанської центральної районної лікарні 11-річного Сергія доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. За словами лікарів, зараз його стан стабільний, поруч з ним знаходяться батьки. З журналістами спілкуватись відмовились. Про стан хлопчика розповів лікар-травматолог Євген Шестопалов. Він знаходиться в стадії медикаментозного сну. Він знаходиться в стані медикаментозного сна. Далі буде проводитись лікування безпосередньо цієї травми передпліччя. Місцеве лікування, загальне лікування. Ну і в подальшому протезування. Про обставини справи розповіла речниця Нацполіції Інна Парфенова. Поліцейські виїхали на місце події, було встановлено, що 11-річний хлопчик приніс додому набій, якому, з його слів, йому подарував його товариш. Дитина намагалась розкрутити боєприпас, у цей час він вибухнув, і в результаті хлопчик отримав тілесні ушкодження. В кімнаті також з ним знаходився його молодший братик 6 років, на щастя, він не постраждав. Зараз потерпілому надається необхідна медична допомога. Поліцейські з місця події вилучили уламки від набою калібру 12,7 мм. Зараз встановлюються усі обставини подій, направлені на з'ясування усіх обставин. Тобто ми будемо дізнаватися, звідки у того молодшого хлопчика був цей набій, хто йому його надав і з якою метою. Зараз за вказаним фактом розпочато два кримінальних провадження. За частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також за статтею 128 Кримінального кодексу України – це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними 17 лютого у 9-поверховому будинку на вулиці Олега Ольжича сталася пожежа. На виклик виїхали три відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, чергова зміна оперативно-координаційного центру, автомобіль забезпечення аварійно-рятувального загону спецпризначення. По прибуттю рятувальники з'ясували, що сталося замикання електрощитових з подальшим горінням з 3-го до 9-го поверху. Евакуювали 25 мешканців. За допомогою автодрабини з верхнього поверху співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували двох людей та собаку. Пункт зв'язку частини 5-ї державної надійшов виклик приблизно о 11:30 від населення про пожежу. По прибуттю до місця події було з'ясовано за результатами розвідки, що йде горіння електропроводки в шахті з 3 по 9 поверх. До місця події прибуло 4 одиниці техніки. Причина у нас – коротке замикання електропроводки в шахті. Площадь 10 метрів квадратних. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області, послугами медиків ніхто з евакуйованих не скористався. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
18 лютого – річниця боїв за Дебальцеве. Цього дня у 2015 році українські військові залишили Дебальцевський плацдарм. Командир групи артрозвідки Ігор Лук'янов поділився з нашими колегами з новин на першому Ориною Легащовою та В'ячеславом Машковським спогадами про ті події. Ігор Лук'янов – військовий з позивним Маклауд. Народився у Краматорську Донецької області. Пішов воювати навесні 2014 року. Поки конфлікт був внутрішнім, я маю на увазі події на Майдані, то я в це не втручався. І мене цей конфлікт взагалі мало цікавив, скажу відверто. Щойно з'явилися російські прокурори, російські війська, тут вже все стало зрозуміло. Згадую, як виходив з Дебальцівського плацдарму. Вихід у мене тяжкий був. Мою колону на виході розбили вщент. У нас було два БТРи, два Урали, один бензовоз і КАМАЗ з повним особовим складом. У деяких поранені були, в деяких убиті. Колона була повністю знищена. З усієї колони вийшло 14 людей всього. Загальне число десь близько 80 було. Інші або загинули, або потрапили в полон. Розповідає, скільки годин тривав вихід та як проривалися з оточення. Мій вихід тривав 6 годин. Після підриву БТР у нас всі поранені і контужені були. Тих, кого могли, ми зібрали і розбилися на дві групи. Ми навіть загубили один одного в бою. Це була Нижня Лозова, вже захоплена противником. У нас було два виходи – або по мінних полях за своїми ж, або з боєм прорватися через село. Інших варіантів не було. Ми прийняли рішення прорватися через село, бо на мінах, на своїх же підриватися взагалі не комільфо. І, власне, ми пробили дорогу з Дебальцевого. Потрапили з першу засіпку, ледве прорвали першу засіпку, потім вже побачили другу, там розтягнулася група з сіл. З другої не стали вже в бій вступати, просто обійшли стороною і вже десь до ранку вийшли до наших. Із Дебальцівського виступу останні військові вийшли 20 лютого 2015-го. Почався вихід 18 лютого. До цього часу, за версією Генштабу, утримуючи Дебальцівський плацдарм, українські війська зірвали плани бойовиків на масштабний наступ, який передбачав захоплення Артемівська, Краматорська і подальший рух у напрямку Харкова. З 15 січня по 18 лютого загинули 110 військовослужбовців, 270 були поранені, 7 взяли в полон та 18 зникли в безвісти. У Миколаївському міському центрі зайнятості розпочалась цьогорічна кампанія з видачі ваучерів на підвищення кваліфікації. Ваучери надаються особам старше 45 років для того, щоб вони могли підтримати свою конкурентну спроможність на ринку праці. При цьому є обов'язкова умова для осіб старше 45 років – це страховий стаж не менше 15 років. Особи звертаються в центр зайнятості без проблем, ми їх приймаємо, вони подають заяву на отримання ваучера за переліком професії і вже далі йде процес видачі ваучера. Це займає дня 2-3. Ще мають право отримати ваучер особи, які приймали участь в антитерористичній операції. Значить, тут немає ніяких вікових обмежень, немає обмежень по страховому стажу. Миколаївці мають можливість пройти навчальні курси вартістю до 20 тисяч гривень. Саме таку суму покриває ваучер. Навчання доступне у 75 навчальних закладах області. Перелік професій складається з 53 найменувань. У баскетбольній вищій лізі України продовжує перемагати Ніко Баскет. Цього разу підопічні Валентина Берєснєва двічі переграли своїх сусідів по турнірній таблиці харківських Соколів. У першій зустрічі миколаївська команда вже у першій чверті відірвалася від суперника на 15 очок. Надалі господарі тільки збільшували свою перевагу, яка у підсумку досягла позначки плюс 34 – 89 на 55. У другому поєдинку харківські Соколи виграли першу чверть 18-20, а на велику перерву команди пішли за рівного рахунку 35-35. Ключовою стала третя десятихвилинка. Ніко Баскет переміг 27-17, після чого вже не підпускав суперника на небезпечну для себе відстань. Підсумок гри – 87-76 на користь команди з Миколаєва. Найрезультативнішим гравцем матчу став 26-річний атакувальний захисник Станіслав Серпілін. Гравець набрав 35 очок та реалізував 8 дальніх китків. Ніко Баскет має в активі 17 перемог при 9 поразках і перебуває на третій позиції чемпіонату. Харківські Соколи – четвертий, 14 перемог та 12 поразок. На цьому в мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. На все добре.